Гуйова, Укроборонпром. Знаю, важко її грати, чесно скажу. І це добре, що ми сьогодні добули першу перемогу домашню, тому що це такий, я би сказав, психологічний тягар на команді. Він, мабуть, давав себе в знаки. От. І радує те, що в принципі от останні ігри команда в принципі грає свій футбол. Єдине, десь ми стали більш агресивніше грати в атаці, чесно скажу. Чому? Тому швидше почали доставляти м'яч по початку противника. От. Було декілька хороших, прекрасних контратак. От. Ми сознательно десь не пресінували команду противника на її половині поля. Чому? Тому що знали, що можна наші ті контратаки от, чекати таку небезпеку для своїх воріт. І сьогодні ми постаралися так зробити, щоб цієї небезпеки не було. Практично команда противника сьогодні не мала польових моментів. От, я радий, що прекрасно зіграв Бесараб сьогодні замість Лазорика, тому що Лазорик захворів. Ціла якась епідемія грипу в команді. Малиш хворий, Товкацький хворий. І, звісно, зараз здобувала лише група карточок, 4 чоловіка пропускає в слідущій ігрі. Це трошки забагато, чесно скажу. Що зробиш? В принципі, ігрою і самовіддачею футболістів я сьогодні задоволений. Будь ласка, питання. Чому, на вашу думку, поки що не може заграти і важко? Я вам скажу так. Звичайно, виходити на заміну центрального форварда завжди важко. Чому? Тому що коли вже команда зіграна і грають ті футболісти, які в принципі десь вже притерлись, вони вже знають друг друга. Якщо Івашко грав в Олександрії з першої хвилини, він грав досить пристойно, чесно скажу. От. А от так, мабуть, є, що виходить на домашню арену, зрітель кричить, він переживає, хвилюється, десь мандраж чуть-чуть. І не все виходить. Але ще раз скажу, що я певний в тому, що Івашко нам ще допоможе, тому що ще багато ігор, тому ми на нього розраховуємо. Надіємось, і я впевнений, що він ще свої роли забіє. Включити запитання Поли, команда вже звикла до такого? Це я вже говорив, що, ну, м'яко говоря, наше поле воно не відповідає тим нормам, наверное, які повинні бути для команди першої ліги. Тому що я прямо кажу, ми були в Олександрії, коли ти приїжджаєш на цю базу, коли ти дивишся ці футбольні поля, серце крається, тому що, я кажу, от елементарно, вчора на тренуванні в ямку попадає Лазорик і отримав травму в великих гаях. Ну, поле не приспособлене для роботи взагалі, ви розумієте? Взагалі не приспособлене. А наше поле, так. Його ремонтують, стараються щось зробити, підсипають, і директор стадіону загальними силами, і наш клуб, допустимо, тут цілий тиждень практично люди працювали. Я прямо кажу, за що я їм вдячний, що вони хоч стараються щось зробити. Ну, повірте, дуже важко довести поле до належного рівня, якщо на ньому грають дві професійні команди, якщо грають фінал Кубка області, якщо грають всі збірні, які тільки можуть грати, плюс виступають Дзідзю і інші артисти, я не проти артистів, шерсти, але ці всі сцени вони розполагаються на центральному стадіоні. Розумієте? Звісно, яке це поле може бути? Для любого нормального поля ми повинні дати кожному футбольному полю відпочити, правда, після кожного матчу. От сьогодні ми зіграли, завтра грає футбольний клуб Тернопіль. А вже через день грає фінал Кубка області. На цьому ж полі. Розумієте? Ну і щоб директор і всі працівники не старалися до цього поля зробити, ну їм важко це поле привести в належний час. А це для нас біда, я прямо кажу. Тому що ще, щоб ми не говорили, все-таки наша команда старається грати більш комбінаційний футбол. Хоча я ще кажу, ми міняємо трошки тактику, тому що ну, нема другого виходу. Ми заставляємо наших центральних захисників в деяких випадках просто вибивати м'ячик подальше від своїх воріт, тому що він пригає і все можна чекати від нього. Любий рикошет, любу якусь неудачу, впримку і так далі. Наступний суперник зірки Кировоград. Що можна сказати? Ну, взагалі зараз так склалася ситуація, що ми граємо зі всіма командами Кіровоградської області. Ми грали в Олександрії, сьогодні Укроборонпром. От, і слідуючий матч зірка Кіровоград. Зірка Кіровоград має прекрасну команду, хорошого тренера. Ми бачили цю ігру, вивчили досконало цю ігру. Неодноразово дивилися відеозаписи. От, і дивилися останній матч свого Олександрії, як вони грали. Ну, матч буде важким, а я скажу чесно, легких матчів не буде. Чому? Практично, якщо взяти першу лігу, всі команди практично рівні, повірте. Якщо в прошлому році були явні аутсайди, там Біла Церква, СК Одеса, сьогодні такого немає. Сьогодні будь-яка команда може піднести сюрприз. І ми бачимо, що і Геліус виграє на виїзді, і ми проігруємо вдома на превеликий жаль. І багато хто, і Олександрія не бере очки вдома, бачите. І Алчевськ проігрує. Тому, мабуть, тим
тим і цікавий футбол, що коли рівність складу, і тим не було б хорошо, як ще на всіх, от, всіх клубах були такі бази, як були Сергій Чайник. Було б прекрасно. Дякую. Я дякую.